Я Олександр Тітаренко, фріранер. І я збираюсь зробити трюк, який ще ніхто не робив. Київ. Я сприймаю його через призму локацій та ідей для трюків. Скрізь, де є перешкоди, можна робити фріран. Я починав в Маріуполі. 3 роки взагалі тренувався на вулиці. Вулиця – моя стихія. Мій стиль проявляється дуже жорсткими і динамічними трюками. Але серед усіх є один особливий – мій фірмовий – Tunnel Flip. Я задумав зробити Tunnel Flip у динаміці. Справа в тому, що на таку велику відстань і на рухомих об'єктах його ще ніхто не робив. Тому я поступово збільшую складність та фіксую досягнення сотнями повторів. Моя ціль – стрибнути з одного автовоза на інший в Русі. Швидкість – 20-25 км на годину. Відстань – 3,5 метри. Весь мій досвід тут і зараз. Минулого разу мені це не вдалося. І я не долетів. Але я вирішив, що зроблю це. Моральна готовність – це коли постійно прокручуєш трюк в голові. А фізично – я тренуюсь 5-6 разів на тиждень. Цього разу все буде чітко. Секрет виконання цього трюку – впевненість у собі. Я впевнений. Сьогодні я прилетів 5 метрів 20 сантиметрів. Мій особистий рекорд. Навіть більше, ніж планував.